Каховська підстанція дасть можливість Запорізькій АЕС працювати на повну потужність – на всі 6 тисяч мегаватт. Запустили підстанцію наприкінці листопада, сьогодні офіційно її відкрили. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль назвав її одним з найпотужніших та найбільших об'єктів, які реалізували останнім часом в Україні. Це була остання атомна станція в Україні, яка мала замкнену потужність. Зараз вся атомна енергетика має можливість працювати в повну силу. Крім цього, застабілізоване і отримане альтернативне джерело постачання електроенергії на південь України. Що радує, що при будівництві цього об'єкту, це більше 186 кілометрів електромереж, це сама підстанція, розподільчі пристрої, були використані обладнання українського виробництва, це трансформатори Запорізького заводу «Запоріжжя трансформатор», це опори українського виробництва, дроти, електродроти українського виробництва. Також були використані найкращі іноземні високотехнологічні прилади різноманітних компаній. Проєкт планували ще наприкінці 90-х років, каже голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. Тоді будівництво завершили на ранній стадії, 6 років тому поновили. Ми залучили фінансування від Європейського банку реконструкції і розвитку, Європейського інвестиційного банку для того, щоб збудувати цю підстанцію, лінію електропередач 750 кВт, яка з'єднує Запорізьку атомну станцію, цю підстанцію, і також два заходи 330 кВт. Значить, ідея цього об'єкту, вона полягає в тому, щоб, перше, розвантажити заперті потужності Запорізької атомної електростанції, надати можливість видати їх мережу. По-друге, підвищити надійність енергопостачання Каховського енерговузла і взагалі півдня України. Від початку, каже Володимир Кудрицький, зводили підстанцію для забезпечення електричною енергією Кримського півострову. Після його окупації електромережі закільцювали на Херсонщині. Це об'єкт, це надійне джерело живлення після деокупації, на яку ми всі чекаємо. Це фактично інфраструктура, яка дасть можливість заживити український Крим після його повернення. 335 мільйонів євро – саме таку суму передбачали на реалізацію проєкту. Однак, розказує Володимир Кудрицький, вдалося заощадити майже 40% бюджету. Зекономлені гроші направлять на будівництво нової підстанції та реконструкцію лінії електропередач. Гроші, які ми заощадили, ми направимо на фінансування будівництва нової підстанції біля Києва, вона називається «Західна», має клас напруги 330 кВт, вищий клас напруги, і також 1350 кілометрів лінії електропередач, які є в центральній південній Україні, ми обладнаємо волоконно-оптичними лініями зв'язку і проведемо реконструкцію цих ліній. Введення цієї підстанції у дію не дозволить знизити чинний тариф. Однак, говорить Володимир Кудрицький, дасть змогу мінімізувати втрати електричної енергії. Якщо ми говоримо про промислових споживачів, яким важлива надійність електропостачання, особливо важлива надійність електропостачання, вони це відчують у більш безпечному виробничому і технологічному процесі. Споживачі також відчують зниження витрат на втрати в мережі в нашому тарифі, тобто ми заощадимо певні операційні витрати завдяки тому, що застосовуємо більш енергоефективне обладнання, і відповідно це дасть можливість ці витрати не перекладати на споживача. У майбутньому, сподівається Володимир Кудрицький, ця інфраструктура дасть змогу забезпечити інтенсивний обмін електричною енергією з Європейським Союзом, зокрема із Румунією. Аліна Олефір, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсонщина.